Києві відбувся всеукраїнський з'їзд політичної партії «За майбутнє». Кіровоградщину представила команда народного депутата України 8-го скликання Олександра Горбунова, який і очолив обласний осередок. Під час з'їзду делегати ухвалили рішення брати участь у місцевих виборах 25 жовтня і озвучили основні ідеологічні засади. Стратегічний розвиток територій – те, з чого треба починати глобальні зміни, декларують у партії. На місцях люди, які сидять, які працювали в виконавчій владі, на місцях неможливо вирішити всіх проблем. Основна проблема України – це пусті бюджети. Пусті бюджети, немає робочих місць. Немає робочих місць, високі податки. Тому наше завдання – економічний прагматизм і зниження податків для економіки України. Ми повинні стати конкурентоспроможними для світової економіки. І це для нас завдання номер один. Лідер обласної організації «За майбутнє» Олександр Горбунов зазначив, ефективна управлінська модель на місцях працює тоді, коли є розуміння всіх проблем громади, розуміння того, що треба вирішувати в першу чергу, а що в комплексі. На сьогоднішній день я з повною відповідальністю можу сказати, що команда Кіровоградщини вже сформована. Знаєте, ця команда абсолютно нова, нові люди. Багато хто був в політиці, багато нових облич, але це пазл однієї картини, яскравої такої, знаєте, від якої сяє позитивна енергетика, і це дуже приємно. Ці люди хочуть будувати майбутнє з якісною освітою, з якісними перспективними змінами для країни. Вони хочуть приносити користь суспільству, своєму місту, в якому вони знаходяться. Вони за майбутнє, я теж за майбутнє. Офіційне представлення всієї команди «За майбутнє» відбудеться у Кропивницькому найближчим часом.